приказка «всяк розумний по-своєму, спочатку один, а потім другий». А ми б додали і восьмий, не менш розумний. Саме 8 розумних команд сьогодні у нас тут, але першою у сезоні може стати лише одна. Отож, до фіналу 7-го сезону «Віват інтелекту» дійшли через усі інтелектуальні випробування такі команди. П'ятнашки, місто Чернігів. НЛО – Чернігівський обласний педагогічний ліцей. Квінтесенція – Ніжинський обласний педагогічний ліцей. Фенікси – Варвинський район. Семпертіро – Бобровицький район. Тайфун – Борознянський район. І в останній відбірковій грі сезону за перемогу до останнього боролись команди «Кліо» з міста Ніжина і «Данко» з Рібкинського району. І обидві зараз у фіналі. «Данко» має найбільше балів серед усіх команд, які зайняли другі місця. Ну і нагадую, що у фіналі ми вже граємо не за круговою системою, а за олімпійською, тобто на виліт. Чвертьфінал, 8 команд, 4 раунди по 7 запитань і 4 переможці з кожного раунду змагатимуться далі у півфіналі, де 2 раунди також по 7 запитань, 2 переможці півфінальних боїв за остаточну перемогу змагатимуться у останньому фінальному раунді з 9 запитань. Решта правил ті ж, максимум 1 хвилина на кожне питання, відповідь на яке потрібно дати раніше, ніж команда-суперник, але не раніше, ніж прозвучить сигнал початку відліку часу. У такому випадку фальстарт, право відповіді переходить до команди суперників, вона на це має 20 секунд. Ці ж 20 секунд на відповіді, якщо команда суперник помилилась. І за правильністю відповідей слідкуватиме наше журі. Першу я, звичайно ж, представляю представницю чарівної статі в журі. Це Світлана Молочко, старший викладач кафедри філологічних дисциплін обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, автор навчальних посібників з української мови та літератури. Станіслав Пономаревський, доктор педагогічних наук, завідуючий кафедрою педагогіки обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Валерій Семенець, заступник начальника управління у справах сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради, голова клубу «Інтелектуальна молодь» міста Чернігова. Дмитро Покришень, кандидат педагогічних наук, завкафедрою інформатики та інформаційно-комунікаційних технологій обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. І наш секундант Василь Сурков, координатор секції Ліги українських клубів у Чернігівській області. Перший раунд фінальної гри 7-го сезону «Віват інтелект». Місто Чернігів, п'ятнашки, Семпертіро, Бобровицький район. І перше питання фіналу. На думку французького натураліста Бюфона, із усього сущого це найменше належить нам і цього ж нам найбільше бракує. Назвіть це час. П'ятнашки. Розум. Розум? О, 20 секунд, Семпертіро.
Ні, пішли на долю. Фортуна може. Чого ви такі песимістичні? Цим квартиру є версії? Із усього сущого нам найменше належить час. І саме часу нам найбільше завжди бракує. Не розуму, я сподіваюсь. Я сподіваюся, що це ви дуже хвилювались просто. Англійський етнограф Фрезер писав, молоді папуаси їдять м'ясо свиней та велику рибу, щоб перейняти їх силу. Народності Індії цінують м'ясо тигра, що надає чоловікові відваги. А м'ясо яких двох тварин їли австралійські аборигени, щоб навчитись швидко бігати і високо стрибати. Час! Семпертіро, фальстар, 20 секунд, п'ятнашки. Семпертіро, не повторюйте свої помилки. Ми, коротше, беріть, кенгуру і страус. Давай, не знаю. Ай-яй-яй, п'ятнашки версії ваші. Кенгуру і страус. Ще раз? Кенгуру і страус. Один бал, кенгуру і страус. Ну і найвідоміша робота Фрезера «Золота гілка» 1890 року – монументальна праця з 12 томів. У цій праці Фрезер систематизував фактичний матеріал з первісної магії, міфології, тотемізму, анімізму, табу, релігійних вірувань, фольклору і звичаїв різних народів. Протягом 60 років він проводив понад 12 годин за своїм робочим столом. І наступне питання. У стародавній Русі у 11-12 століттях носіння її було закріплено законодавчо у збірках громадянських і церковних правил. В ці часи за нанесення тілесних ушкоджень накладався штраф у розмірі 3 гривень. Але якщо при цьому страждала вона, то платили цілих 12. За ушкодження чого так дорого доводилось платити? Час! П'ятнашки? Гривна, прикраса. Ще раз? Гривна. Ні, 20 секунд семпертіро. Наш відповідь – борода. Один бал – борода. Таке покарання передбачала «Руська правда» – збірка стародавнього руського права, складена у Київській державі у 11-12 століттях. Більше того, носіння бороди в цей час було майже обов'язковим. І один бал – команда «Семпертіро». І, будь ласка, увага на екран. На цій картині око відбиває зображення хмарного неба, хоча зазвичай вважається, що очі відображають стан душі. Згадавши відомий афоризм, художник Рене Магріт назвав свою картину фальшивим. Чим? Час. П'ятнашки. Дзеркало. Ідея, яку заклав у картину Магріт, органи чуттів лише відображають зовнішній вигляд речей, але не передають прихованої глибини світу і його загадковості. Ця картина мала назву «Фальшиве дзеркало». І цю, я думаю, ви бачили точно. «Син людський» – дуже відома і популярна картина. Один бал, команда п'ятнашки. Цей жанр розвивався у творчості Ланера, Гріга, Сібеліуса, а один з найбільш відомих маестро цього жанру – Йоганн Штраус отримав навіть неофіційний королівський титул, що складається з 2 слів. Назві цей титул «Час». П'ятнашки. Король вальсу. Мова йшла про Йоганна Штрауса молодшого, сина Йоганна Штрауса. Зараз ви бачите традиційний віденський бал, вальс дебютанток. У них це щось на зразок футболу з коментатором. Дуже важлива подія. Мами плачуть. Батько Штраус написав 152 вальси, син – 168. Найвідоміші казки Віденського лісу. Ви його чули у фільмі «Великий вальс» 1938 року. І на прекрасному блакитному Дунаї. Саме він лунав на балу дебютанток, який ви щойно також бачили. І один бал – команда п'ятнашки. Я Олег Лень, переможець Паралімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро 2016. Вітаю учасників Vivat Intellect і хочу задати вам таке питання. За допомогою ритму цього Галілей визначав час падіння предметів з Пізанської вежі і називав це годинником, що завжди з нами. Що це? Час! Семпертіро! Серце. Один бал – це серце. У Чернігові поліцейським, які втомились від патрулювання, в одному із закладів харчування пропонують безкоштовну каву.
А що ще за законами жанру мали б отримати поліцейські? Час! Семпертіро! Круасан! 20 секунд, п'ятнашки! Пончики! Вони завжди йдуть пончики. П'ятнашки! Пончики! Я думаю, що добре, що не пропонують пончики, вони малосумісні з хорошою фізичною формою. Семпертіро, мені дуже шкода. Вітаю наших переможців, адже сьогодні учасники – це переможці відбіркових ігор. І ви є кращими з найкращих. В першому інтелектуальному раунді грали команди «П'ятнашки» і «Семпертіро». З рахунком 4-2 перемогла команда «П'ятнашки». І вона крокує у півфінал. У другому раунді за право стати переможцем цього сезону «Віват інтелекту» змагаються команди «Данко» з Рібкинського району та «НЛО» Чернігівський обласний педагогічний ліцей. Увага на екран. Скажіть, який звук зображено на цьому малюнку? Час! Данко? Звук закриття роялю, який закрився. Клас! 20 секунд, не лоле. Ні, версія класна, але неправильна, на жаль. Чому бійки? Ага, бійки, пошло. Ти знизу виграє. Що за звук? Кажіть, НЛО. До. Покажіть нам ще раз малюнок. Де ноти? Внизу. Що на нотному стані? Нічого. Тиша! А, як тиша може бути? Кам'ю, дізнавшись про це, заявив, що він недостойний. Стейнбек, що готовий від радощів ревіти, мов лев. А Хемінгуей попросив його не турбувати, бо йому цікавіше в цей час написати нову книгу. На яку подію так по-різному відреагували письменники? Час! НЛО! Нагородження. Чим? 20 секунд. Данко. Данко, закінчується час. Вручення Нобелівської премії. Ну... Кам'ю, на момент вручення Нобелівської премії було 44 роки. В історії Нобелівської премії з літератури він був одним із наймолодших лауреатів. Молодшим був лише 42-річний Редьярд Кіплінг. Хемінгуею було 55 років на момент присудження премії в 1954-му. І в цей час він ще оговтувався після авіакатастрофи, в яку потрапив в Африці. Крім того, хворів на гіпертонію та цукровий діабет, тому дуже цінував свій час. Джону Стейнбеку було 60, і за Стейнбеком, і за Хемінгуеєм ретельно слідкувало ФБР через їх любов говорити правду. Ну, а за любов, мабуть, до літератури команда Данко отримує 1 бал. НЛО, розумієте, нагородження може бути чим завгодно. Тобто, абсолютно неконкретна відповідь. Будь ласка, увага на екран. Кожен елемент геометричного орнаменту вишиванки має своє символічне значення. Пряма лінія означає рух, ламана або хвиляста – зміни у житті, квадрат – досконалість, гармонію, порядок. А що символізує коло із крапкою всередині? Час! НЛО? Життя. 20 секунд, Данко. Закінчується час, Данко. Що? Нема версії? Не спіль. Були якісь?
циклічність життя. Ну, близька. Ні. Насправді це основа світу або центр світобудови. І один бал, на жаль, залишається у нас. Вишивання не було роботою чи наукою, швидше магією, вмінням передати енергію, закодувавши її на полотні. Характерна ознака стародавньої вишивки – її лаконічна довершеність. Тут нема нічого зайвого, кожна деталь не випадкова. Візерунки вишивок – це особливі письмена. Недарма на Гуцульщині серед вишивальниць заведено було говорити «я таку сорочку випишу». І кожен орнамент мав чітке навантаження. І наступне питання. У 1958 році уряд Китаю оголосив війну горобцям, звинувативши їх у масовому поїданні зерен урожаю. І за півроку китайці знищили майже 2 мільярди горобців. Але через 2 роки замість очікуваного збільшення врожаїв у Китаї стався голод, від якого загинуло більше 20 мільйонів чоловік. Оголошуючи війну горобцям, уряд забув про важливий біологічний механізм. Який час? НЛО. Саранча. Горобці поїдали саранчу. Шкідників. 20 секунд, Данко. Як сьогодні все складно. Данко. Вони зруйнували ланцюг живлення. Ланцюг живлення. One of the 4 official pests was the sparrow. The small birds were accused of devouring the crops. Справа в тому, що горобець не може протриматись в повітрі більше 15 хвилин. Усі люди мали кричати, лупити в тазики, барабани, розмахувати палицями, ганчірками, стояти на дахах будинків, щоб не дати укриття пташкам, втомлені горобці, а разом і інші дрібні пташки замертво падали на землю, чого й добивались ентузіасти дійства. У наступні роки врожаї з'їли гусінь і сарана, яких раніше знищували горобці. Зрештою, живих горобців почали завозити із сусідніх регіонів і країн. Данко, 1 бал. За легендою, дружина вавилонського правителя Навуходоносора II дуже сумувала за рідними горами. Щоб її втішити, правитель наказав побудувати у Вавилоні штучні гори зі спеціальними терасами для рослин. А як зараз ми звемо те, що творилось в результаті цього будівництва? Час! Данко! Висячі сади. Висячі сади Семіраміди. Насправді сади були побудовані у Вавилоні в 7 столітті до нової ери для дружини Навуходоносора II Амітіс, але помилково назва закріпилась за асирійською царицею Семірамідою, яка жила за 2 століття до цього. Зараз ви бачите 3D-реконструкцію садів, знищених повенями і безгосподарністю після смерті Олександра Македонського. Щоденно тисячі рабів качали воду з глибоких криниць у численні канали на вершині садів, звідки вона стікала на нижні тераси. 1 бал, Данко. Я кондитер Алла Луценко. Вітаю всіх учасників гри «Віват Інтелект» і хочу вам задати таке питання. У 1986 році у Римі відкрився перший такий ресторан, у відповідь на що модельєр Валентіно розпочав акцію протесту, до якої приєднались італійські співаки, актори і політики. Під час акції усім бажаючим на вулиці роздавали макарони зі словами «Ми не пустимо на землю пасти це». Що це? Час! Більша половина часу пройшла. Данко? Хліб. Пасти хліб. Ні. 20 секунд НЛО.
Можна так підкидати? Ну, спагеті підкидати до того. Типа пасти. Ну, типа, ми не дамо до того. Я взагалі що це. Закінчується час НЛО. Пасти, вода, нормально. Кажіть. Спагеті. Пасти, спагеті. Пасти це. Акція розпочалась у відповідь на відкриття у Римі першого ресторану фастфуду. Окрім шкоди фігурі, протестувальники побачили у фастфуді загрозу розвиненій гастрономічній культурі Італії, в якій не заведено їсти похапцем. Акція в Римі дала початок руху Slow Food, який захищає різноманітність продуктів традиційної кухні народів. І італійці таки відстояли свою позицію у меню фастфудів в Італії, включено національні страви, в тому числі і пасту, і піцу. І один бал залишається у нас. На думку Тетяни Левицької, у першій половині життя нас навчають батьки. А хто нас навчатиме у другій половині життя? Час! Данко! Життя. 20 секунд НЛО. Діти. Не життя. Діти. Спочатку ми навчаємо дітей, а тоді діти навчають нас. Дуже цікавий бій, дуже цікаві запитання, цікаві відповіді. Але гра є гра. Да? У цьому бої брали участь команди Данко та команди НЛО. І з результатом 3-1 далі проходить Данко. Третій, чвертьфінальний бій. Борзнянський район «Тайфун», Кліо, місто Ніжин. У Франції ця система проіснувала 12 років і користувалась такими визначеннями – виноградний, туманний, морозний, сніжний, дощовий, вітряний, той, що проростає, той, що цвіте, польовий, жнивний, спекотний, плодовий. Про що йдеться? Час! Тайфун? Місяці. А дні носили назви – корова, морква, хрін, буряк, лопата. Тощо і батькам рекомендували давати імена дітям від назв днів, в які вони народились. На щастя, люди рідко використовували ці поради. Французький республіканський календар у Франції декілька разів приймався і відмінявся. Діяв з перервами трохи більше 13 років. Цікаво, що в кінці календаря були декілька днів, які не входили до жодного місяця, тому вважались святковими. Команда «Тайфун» – один бал. Третина населення Мавританії вважає стандартом жіночої краси зайву вагу. Тому дівчаток там годують більше, ніж хлопчиків, а у певному віці відправляють до спеціального табору, де до денного раціону входять хліб з оливковою олією, м'ясо, інжир та кускус, і кожна страва запивається верблюжим молоком. А яка подія відбувається після так званого відпочинку в такому таборі? Час! Кліо! Весілля. Традиція відгодовування наречених властива багатьом племенам Африки, де гладка дружина вважається ознакою багатства та престижу. Американський журналіст з The Daily Mail Томас Мортон не лише спостерігав за тим, як годують мавританських дівчаток. Ось ви бачите весілля, такі наречені, достойні. Журналіст сам дотримувався цієї ж дієти заради експерименту і набрав за декілька днів 6 кілограмів, а команда Кліо набрала 1 бал. Світовий океан, який займає 70% землі, досліджений менше, ніж, наприклад, сонячна система. Жаків Кусто, який присвятив дослідженням океану все своє життя, називав його другим цим на планеті. Чим? Час! Кліо? Космосом. Покажіть нам правильну відповідь. За сьогоднішніми даними, океан вивчений на 2-5%. Це Джеймс Кемерон. Він один із трьох людей, який побував у безодні челенджера в Маріанській впадині на глибині 11 тисяч метрів, тоді як на місяці побувало 10 людей. І наступне питання. В індіанському письмі різні повідомлення передавались за допомогою фарбованих вузлів. Чорні вузли означали час, який вимірювався кількістю ночей. Білі – мир, червоні – війну, зелені – завоювання. А що означали вартісні жовті вузли? Час! Кліо? Багатство. Гроші. Ну, так. 20 секунд – тайфун.
Сьогодні гра зовсім непередбачувана. Маєте ще 4, 3. Тайфун. Прибуткові дні. Ще раз? Прибуткові дні. Ой, вартісні жовті вузли позначали золото. Не багатство. Багатство буває. Можливо, це були бивні мамонтів або ще щось. Шкіри бізонів. Це теж багатство. Хороша дружина – це також багатство. Просто жовті вузлики означали золото, а якщо вони були з ув'язаним зернятком кукурудзи, то вони означали маїс, який також був, в принципі, багатством. І називались такі письма на кіпу, використовували їх для повідомлень, письма рахунку, як органайзер тощо. Це дуже велика, складна система, і один бал залишається у нас. Наступне питання. Цим мистецтвом може насолоджуватись кожен, хоча більшість не хоче мати його у своїй оселі. За легендою, богиня Афіна прирекла на довічне заняття цим майстра, який зрівнявся в цьому мистецтві плетіння з богинею. А як ми звемо ці специфічні витвори мистецтва? Час! Кліо! Килими. 20 секунд, тайфун. Витвори мистецтва. Тайфун. Павутина. Павутиння. Ніхто не хоче мати його у себе в домі. Я Левченко Ілля, лауреат стипендії президента, студент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Хочу привітати вас на цьому інтелектуальному змагові і побажати, аби переміг найсильніший. А найсильніший – це той, кому не лише посміхнеться хтива фортуна, але й прислужиться повною мірою інтелект. І хочу вам поставити таке запитання. 100 років тому Іван Огієнко, митрополит Іларіон, зазначив у своїй книзі «Історія української літературної мови», що мова – це живий організм, який народжується, розвивається, поповнюється, збагачується. Себто одні слова виходять в ужиток, інші виходять з ужитку. До прикладу, декілька століть тому ми не мали таких прекрасних українських форм, як горнятко або куклик, натомість мали лише канонізовану совєтською владою чашку. Ніхто не носив краваток, лишень галстуки. Отож питання. Скажіть, який загальновживаній іноземній одиниці відповідає тому український неологізм «гортачик»? Нехай підказкою прислужиться той факт, що переконаний, якщо більшість із вас не має цей пристрій з собою, то вдома він є у вашій власності. Час! Тайфун! Телефон. Ні, 20 секунд, Кліо, не телефон. Це повністю чи повністю? Ти ще в студії. Гортати. Електронна книга, гортати. Кажіть, Кліо. Електронна книга. Журі приймає рішення не зараховувати відповідь електронна книга, яка не являється іншомовним словом, так як планшет, який було замінено неологізмом гортачик. І один бал залишається у нас. І останнє питання цього раунду. Художник Іван Шишкін у своїй картині «Ранок у сосновому лісі» змалював і сонячне сяйво, і колони високих дерев. Проте йому ніяк не вдавалось намалювати їх. Тому його колега Костянтин Савицький домалював ці 4 постаті самостійно. Назвіть їх. Час! Кліо першими встигають. Ведмедики. Це ведмедики. Ведмедики. 4. 1 бал. Шановні друзі, ми з величезним задоволенням спостерігали за битвою двох команд. Команди «Тайфун» Борзнянського району, команди «Кліо» з міста Ніжина. Боротьбою впертою, хоча, на жаль, багато з питань виявилися нерозгаданими вами. Загальний рахунок із цієї битви є таким. Команда «Кліо» з Ніжина отримує 3 бали, а команда «Тайфун» з Борзнянського району, на жаль, лише 2. Таким чином, команда «Кліо» є переможцем у цьому змаганні. Останній відбірковий раунд фінальної гри 7-го сезону «Віват інтелекту». Останнє місце у півфіналі
Квінтесенція – Ніжинський обласний педагогічний ліцей «Фенікс» і Варванський район. На військових складах Японії, щоб уникнути крадіжок, взуття зберігали в різних приміщеннях за певними ознаками. Якими саме? Час! Фенікси! Лівий і правий. Окремо. Один бал. Фенікси! У середині 9 століття вікінги вперше прийшли в Середземне море. Не зустрівши супротиву, вони, тим не менше, були змушені втікати. Їх зненацька вразила шкірна хвороба. Що було її причиною? Час! Фенікси! Сонце. Пекло сонце. Вікінги не зустрічали раніше південного сонця і просто обгоріли на ньому. Один бал! В одному з оповідань Антона Чехова служниця, прибираючи кімнату, ховала капці свого огрядного хазяїна чим далі під ліжко, так що він був змушений, щоразу нахиляючись, подовгу їх шукати, витримуючи при цьому фізичне навантаження. А хто порадив служниці так чинити з капцями хазяїна? Час! Квінтесенція? Це лікар. Таким чином хазяїн був змушений виконувати фізичні вправи. Це був лікар. Один бал! У фільмі «Пригоди Гулівера Ліліпути», готуючи Гулівера до відвідин Королівського палацу, спочатку зробили перше за допомогою граблів та секатора, а потім зробили друге, використовуючи бочку, віник та косу. Назвіть перше і друге з того, що зробили ліліпути. Час! Фенікси! Розчесали і побрили. Вус. Постригли. Розчесали і постригли. Покажіть нам правильну відповідь. Один бал, команда Фенікси. Це модне хобі вчені називають мемомагнетика, де, як правило, розміщує свою колекцію той, хто захоплюється мемомагнетикою. Час! Квінтесенція Фальстар, 20 секунд Фенікси. Це все. На холодильнику. Один бал. Рекорд з кількості зібраних магнітів належить американці Луїзі Грінфарб із Лас-Вегасу. У 1997 році вона потрапила до книги рекордів Гіннеса з кількістю 19300 магнітів. Зараз їх у неї 30 тисяч. І прізвисько Луїзи – магнітна леді. Вітаю учасників «Івет інтелекту». Мене звуть Іван Баран, я письменник. Хочу поставити вам таке питання. Він міг би похвалитися з татомами власних творів. Проте світ побачила лише половина з них. У одному із них, автобіографічному оповіданні «У столярні», письменник згадує, як під час навчання квартирував у далекої родички. І йому доводилося ночувати у весільних скринях, що виготовляли в її столярній майстерні, а іноді навіть у домовинах. Хоча власну могилу на Лечиківському кладовищі із символічним каменем він отримав лише через 5 років після смерті. Назвіть цього письменника, єдиного номінанта на Нобелівську премію у галузі літератури з України, цьогорічного ювіляра. Час. Квінтесенція. Франко. Я чула, у вас була відповідь уже на середині запитання. Один бал. Франко. 160-й річчя від дня народження, якого ми відзначали в серпні цього року. І останнє питання цього раунду. Цим словом у стародавній Греції могли називати і артішок, і реп'ях. Шведський вчений Карл Ліне вперше використав це слово, щоб назвати групу агресивних витривалих рослин, які потрапили до Європи з Америки. Назвіть їх. Час. Бур'ян. Ні. 20 секунд фенікси. Який що? Ваша версія, Фенікси? Це тютюн. Ні, ну, в принципі, агресивна рослина.
Ви будете здивовані, але це кактуси. Просто не у всіх кактусів є колючки. Вид Ріокарпус, який ще називають кам'яною квіткою, наприклад, їх немає. Астрофітум – кактус голова медузи, це дискокактус, це ліфофора Уільямса, тобто кактус пейот. Отруйний, його заборонено вирощувати і зберігати. Дозвіл на це мають лише корінні племена Америки. Ну а гілоцеріус хвилястий квітне всього одну ніч квітами із неймовірним запахом ваніля, потім дає смачні плоди піттахая, фрукти дракона. І один бал залишається у нас. Шановні друзі, мабуть, найяскравіший чвертьфінальний бій. Все тут було. І швидкість, і реакція, і інтелект, і трошки нервів. І, в принципі, все було дуже добре. От якби ще останнє питання все взяло, було б взагалі 100% взяття. Але швидкіснішою, трошки яскравішою і все-таки переможнішою стала команда «Фенікси», яка з рахунком 4-2 перемогла команда «Квінтесенція». Это город снов, как и везде. Здесь сбываются мечты. Мечты. Чернигов – это город домов, город людей, город улиц, знакомых мне. Все известно в этом городе с детства. Дети коренный житель, если честно. Глоток родного воздуха согревает душу или успокаивает нервы, кому как лучше. Пойдем со мной теперь по старым районам, между домами, по пешеходным переходам. Нашему городу 1300 лет, а сколько тайн хранит он, какой в нем секрет. И постоянно я вдыхаю его тепло, и мне кажется, что я как в кино, ведь это мой родной город. А родной город, что? Он дорог. Чернигов, наш родной город, не забывай, ты нам дорог. Помним о тебе всегда. Чернигов, ты моя душа. Чернигов, наш родной город, не забывай, ты нам дорог. Помним о тебе всегда. Чернигов, ты моя душа. Мы болеем, как и многие, за футбол. Хочу, чтобы трибуны кричали как можно громче. Десна чемпион, слышно издалека. Подъезжаешь к стадиону, там уже игра. Город, который молод для меня всегда. К сожалению, на валу тишина только с утра. Вечером зажигаются огни специально для тех, кто любит гулять ночи. Не знаю, где еще, как не дома. Мне все знакомо от проспекта до обкома, от родного двора до политеха, улица Рокоссовского. Тут мое детство. У каждого из нас свой город, и каждому свой город очень дорог. Уезжай из него навсегда, не забывай, что тут есть твои друзья. Чернигов, наш родной город, не забывай, ты нам дорог. Помним о тебе всегда. Чернигов, ты моя душа. Чернигов, наш родной город, не забывай, ты нам дорог. Помним о тебе всегда. Чернигов, ты моя душа. Чернигов, наш родной город, не забывай, ты нам дорог. Помним о тебе всегда. Чернигов, ты моя душа. Чернигов, наш родной город, не забывай, ты нам дорог. Помним о тебе всегда. Чернигов, ты моя душа. Чернигов, наш родной город, не забывай, ты нам дорог. Помним о тебе всегда. Чернигов, ты моя душа. Чернигов, наш родной город, не забывай, ты нам дорог. Чернигов, ты моя душа. Чернигов. Thank you.
Отож, попереду два півфінальних раунди. В першому з них грають Фенікси, Варвинський район та П'ятнашки, місто Чернігів. Ескімоси вважають, що він буває рідким, легким, важким, крихким, блискучим і нараховують більше 200 видів його. Про що йдеться? Час! Фальстарт, п'ятнашки, 20 секунд фенікси. Фенікси тримаються за серце, тиснуть на кнопку. Наша відповідь – сніг. І кажуть правильну відповідь – сніг. Один бал. Мовою хантів. Слово «йош» означає серце, слово «сам» – рука. Перекладіть українською ритмічне слово «йош сам». Час! Фенікси. Рука і серце. 20 секунд. 20 секунд, п'ятнашки. Дуже оригінальна відповідь. Що я вам можу сказати? Поки що. П'ятнашки. Пропозиція руки і серце. О, Боже, які ви романтики! Йош – серце, сам – рука, а йош сам – серце в руці. Пульс! Один бал залишається у нас. У байці візантійця Ігнатія Діакона ворон тримає у дзьобі шматок сиру. Проте у більш давній байці Езопа хижий птах тримає у дзьобі інший продукт, який практично не входив у дієтичний раціон простого візантійця. Назвіть цей продукт. Час! М'ясо. Фенікси? М'ясо. М'ясо. Один бал. За легендою, бог виноробства Діоніс вирішив зробити подарунок своєму другові Ампелу і підвісив дарунок на високе дерево. Ампел поліз на нього, не втримався і розбився. Тоді згорьований Діоніс велів назвати подарунок на честь загиблого Ампела. Цей гнучкий дарунок і досі пов'язують з іменами Діоніса і Ампела. Скажіть, видами і сортами чого нині займається наука ампелографія? Час! П'ятнашки. Виноград. Один бал. Виноградна лоза називається Ампелос. Автор пісні «Їхав козак за Дунай» – філософ і поет Семен Климовський, даючи приятелям добрі поради, часто повторював приказку «Законне життя – це нам добро, а зло – кому?» – продовжить приказку одним словом. Час! Фенікси? А зло ворогам. Ні. 20 секунд п'ятнашки. П'ятнадцять секунд. Кажіть. А зло загуло. А зло що? Загуло. Ні, не загуло зло. Треба мислити глобальніше. Кому було погано від законного життя? Кому зле було від законного життя? Нікому! Законне життя – це нам добро, а зло – нікому. Такою була правильна відповідь. І один бал залишається у нас. Для нас нерухоме майно – це будівлі, а рухоме – це гроші та цінності. Подібний розподіл був і у греків, тільки нерухомим майном вони називали дорогоцінні метали. А яке багатство господарського призначення вони й досі називають словом «пробата», тобто майном, що рухається. Час! Фенікси? Коней. Коні. Крутий, крутий, дуже подобається. Крутий як. 20 секунд з п'ятнашки. П'ятнашки, ваша версія. Кажіть. Транспорт, колісниці. Ще раз? Колісниці. Транспорт, який був у греків. Ні. Майно, що рухається, пробата – це худоба, скот. Ви сказали коні. І останнє питання цього раунду. Вирішальне. Так? Вирішальне. У казці про дядечка Свирида, Чіма та Барбариські острови сказано, що дощ має звичку спати там, де тепло, темно і вогко. На думку героїв, дощ спить у побутовому приладі, яким ми користуємося щодня. Назвіть цей прилад. Час! Фенікси! Чайник. Один бал! Дуже цікавий бій, важкі запитання.
враховуючи ту кількість правильних відповідей, яку ми отримали за цей бій. Але так чи інакше, є команда, яка виступила сильніше. Це команда «Фенікс», яка перемогла із рахунком 3-1 команду «П'ятнашки». Рибкінський район Данко, місто Ніжин, Кліо. І перше питання другого півфінального раунду і останнє місце у фіналі. Більшість людей своєю зовнішністю та поведінкою нагадує тварина. Якого птаха нагадує людина, не схожа на інших? Час! Данко. Біла ворона. 1 бал. Едуард VI став королем у 10 років, так і не встигнувши пізнати простого дитячого життя. У відомій казці він став прототипом одного з двох головних героїв, які належали до різних соціальних прошарків. Назвіть цю казку. Час! Кліо встигають першими. Принц та жебрак. Едуард VI Тюдор правив 5,5 років до своєї смерті від сухот у 16 років. 1 бал. Кліо. І увага. Африканські терміти завдають величезної шкоди, руйнуючи дерев'яні будинки. Комахи акуратно виїдають деревину зсередини, обов'язково залишаючи тоненьку стіночку – каркас. Основна причина цього полягає в тому, що терміти дуже не люблять і не витримують. Чого? Час! Кліо першими встигають. Сонячного світла. 1 бал. У театральній музиці інструментальний вступ до першої дії називається увертюрою. А як називається інструментальний вступ до решти дій, які відбуваються після перерви? Час! Фальстарт, Кліо, 20 секунд, Данко. Думає, Данко, що думає, думає. Є версія, Данко? Етюд. Яка версія була, Кліо? Прелюдія. Антракт. І увага, наступне питання. Мечеть Шейха Зайда в Абу-Дабі – одна з 6 найбільших мечетей у світі. Разом із мечеттю Джумейра у Дубаї вона стала певним винятком, що зробило її найвідвідуванішою туристами мечеттю у світі. У чому її винятковість? Час! Кліо? Її можуть відвідувати християни? Можливо, так. Та представники інших конфесій загалом. Ну, тобто. Каже журі, так. 1 бал, Кліо. Вхіди, екскурсії Міністерство туризму Об'єднаних Арабських Еміратів зробило туди безкоштовними. І там є на що подивитись. Найбільший у світі східний килим площею 5627 квадратних метрів. І друга у світі за розмірами люстра. Діаметр 10 метрів, висота 15 метрів, вага 12 тонн. Увага, наступне питання. Згідно з індійською мудрістю, найгірше отримати їх від жінки. Трохи краще – від брата, ще краще – у спадок. А як отримати їх найбільш гідним чином? Час! Кліо? Заробити. Мова йшла про гроші і правильна відповідь. Заробити! 1 бал. І останнє питання останнього, другого півфінального раунду. Для реклами мережі фітнес-клубів були розроблені спеціальні автобусні зупинки, обладнані монітором. Варто людині присісти на лавочку на зупинці, як на моніторі з'являється щочас. Кліо встигають першими. Вага. Вага була, відповідь я чула у Данко. Не встигли. Дуже захопливим був другий півфінальний бій між командами Кліо міста Ніжина і командою Данко Рібкінського району. За місце у фіналі вони змагалися дуже наполегливо, напружено. Проте команда Кліо змогла відповісти на 5 запитань і команда Данко на 1. Таким чином, з рахунком 5-1 в цьому двобої перемогла команда Кліо.
Таким чином, у фіналі за звання переможця 7-го сезону чемпіонату «Віват Інтелект» будуть змагатися команди «Фенікси» Варвинського району і команди... І команда «Кліо» міста Ніжина. Побажаємо їм успіхів! Темні втопила сни, а день
Фенікси, Варвинський район, Кліо, місто Ніжин. Хто носитиме титул найрозумнішої команди цього року, цього сезону «Віват інтелекту»? Ваше перше питання. Джордж Байрон не один раз милувався нею. Саме тому він поетично назвав її хамелеоном небесним, дивним дитям перів сонця. Назвіть її і ви. Час! Фенікси, Фальстар, 20 секунд, Кліо! Тепер вже вони не поспішають. Ждіть, кажіть. Ні, тому що Джордж Байрон не жив у регіонах, в яких вона могла існувати. Можливо, це... Ви всі 20 секунд будете з нас знущатись? Це веселка. Та невже, а може ні? Зараз журі порадиться. Ну, звичайно ж, це веселка, один бал. Увага, наступне питання. Натюрморт з трьома великими квітами, натюрморт з двома свіжими та однією зів'ялою квіткою. Усього Ван Гог написав 19 таких картин і всі мають однакову назву. Скажіть її, час! Кліо! Соняшне. Покажіть нам ці картини. Композиційно деякі з них відрізняються лише в незначних деталях. Наприклад, один і той же букет міг бути зображений у різних вазах. І один бал отримує команда Кліо. Зараз відповідь вже не приймається. Так, все, зосередьтесь, заспокойтесь, і я разом з вами. Мудрець Лао Цзи казав, пастка потрібна, щоб піймати зайця. Коли зайця спіймано, про пастку забувають. Вони потрібні, щоб спіймати думку. Коли думку спіймано, про них забувають. Назвіть їх. Час! Фенікси. Знання. Ні, 20 секунд, Кліо. Може, кудись записую, куди? Лао Цзи? Серйозно? Я думаю, або папір, або книги. Ну, просто... Книги, наверное. Думаєш? Ні, книги. Ну, давай. Кажіть. Книги. Слова. А. Коли думку спіймано, потреба підбирати, добирати слова уже відпадає, і вони не потрібні. Один бал залишається у нас. Альбер Кам'ю стверджував, що вона найгрізніша кара, недарма Пандора залишила її в ящику. А ми звикли вважати її позитивною емоцією, пов'язаною з очікуванням задоволення потреб і здійснення бажань. Назвіть її час! Кліо встигають першими. Надія. Фенікси чула відповідь. На жаль, не встигли. Один бал отримає команда Кліо. У ящику Пандора залишила людям надію як символ того, що не все втрачено. У давні часи для виготовлення цього використовували різні рецепти. У Єгипті змелювали виготовлене із піску та міді скло. У Китаї змішували ртуть із сіркою. У Греції використовували пластинки свинцю і оцет, а ацтеки виготовляли це із карміноносних комах. Що виготовляли за згаданими рецептами? Час! Кліо! Фарбу. А саме червону. Фарбу. Ну або просто фарбу. Так краще. Ой. А що? Все. Ну, свинець. Ні? 20 секунд. Фенікси. Може посмотрим. Ну, типа, козметика. Не обсуждаем уже. А може серйозно, козметика. Може косметика. Такий варіант знайти. Фенікси. Косметика. Просто фарба. Пудра. Ні, не косметика, не косметика. Ви вже можете розслабитись, точно не косметика. Журі вирішило не зараховувати відповідь фарба, тому що, ну, тим більше там уточнення було абсолютно неправильно, яке взагалі повело в іншу сторону. А правильна відповідь на це запитання – барвники взагалі. А фарба і барвник із точки зору журі, в принципі, мабуть, і загальнорозумілої точки зору, фарба і барвник – це досить різні речі. Тут маються на увазі всі барвники, які мали вигляд не якраз не фарби, а піщаної суміші.
В Єгипті таким чином, за таким рецептом виготовляли єгипетські сині, у Китаї вермільйон, він був червоним, у Греції свинцеві білила, ацтеки кармін видобували із карміноносних комах, і його й досі використовують для фарбування мундирів гвардійців, її величності королеви Великої Британії, і один бал залишається у нас. Прототипом цього вигаданого народного героя, що боровся із несправедливістю в Каліфорнії, стали легендарний Робін Гуд і реальний Хоакін Мур'єта. У свою чергу, саме цей вигаданий народний герой надихнув Боба Кейна на створення художнього образу Бетмена. Назвіть цього вигаданого народного героя. Час! Фенікси! Зоро! Покажіть нам правильну відповідь. Реальний Хоакін Мур'єта був ватажком банди «П'ять Хоакінів», у якій всіх звали Хоакінами. Дуже оригінально. Зоро. Конячка увімкнула задній хід. І Зоро приніс команді Фенікса один бал. Увага, чорний ящик. Французький драматург Марсель Ашар стверджував, що чи не найважливіші речі в житті – це зручне ліжко і хороше це. Адже ми майже все життя проводимо або в ліжку, або в цьому, залишаючи свій слід на землі. Це знаходиться в чорному ящику. Що в чорному ящику? Час! Низький старт обох команд, першу встигають Фенікси. Подушка. 20 секунд Кліо! Життя. Можливо, це кислотні дощі. Зараз знову знущається Кліп Фенікси. Взуття. Кліо. Ми вважаємо, що це взуття. Будь ласка, покажіть. Проводимо в цьому, залишаючи свій слід на землі. Хороший слід ви на землі зібрались залишити, Фенікси. Ай-яй-яй, взуття, один бал, Кліо. Одного разу Уальд програвся в казино. Виходячи з казино, письменник запитав у швейцара, що відчинив перед ним двері, чи не могли б ви позичити мені 20 франків. Швейцар з поклоном простягнув Уальду гроші. Уальд велично відсторонив його руку. Залиште собі це ваше і закінчіть фразу. Час. Фенікси. Чайові. Один бал. Чайові. І останнє питання раунду. Архімед прагнув перевернути світ і просив для цього лише одне. Що саме? Час! Фенікси! Точка опори. Один бал! А якби у них не було пару фальстартів, це могло б бути і по-іншому. Отже, завершилась найважливіша і найвирішальніша битва сьомого сезону «Виват інтелекту». І досить інтригуючою була ця гра, хоча, якби дійсно на декілька ферстартів, інтрига могла бути би ще більш напружнішою. А загалом результат у нас такий. Перемагає в цій грі і стає чемпіоном сьомого сезону з рахунком 4-3 команда «Кліо», місто Ніжин. Шановні розумники, розумниці, інтелектуали, інтелектуалки, шановна студія, ми щиро вітаємо з сьомим сезоном, закінченням сьомого сезону, з фіналом сьомого сезону інтелектуальних ігор «Виват інтелект». Дозвольте мені щиро подякувати всім організаторам від імені голови обласної державної адміністрації, голови обласної ради, від всіх освітян Чернігівщини, по-перше, подякувати організаторам цієї чудової гри, яка з кожним роком набирає все більше і більше обертів. Ви всі переможці. Незалежно від того, чи ви отримуєте сьогодні цього кубка чи ні, бо ви перемогли, по-перше, у відбіркових іграх у своїх районах і містах. Ви вдосконалюєте себе, а в майбутньому і нашу країну. Отож, ми хочемо привітати вас всіх з цим фіналом. Переможців, певно, уже п'ятий раз поспіль з перемогою, Кліо. Ми вас щиро вітаємо. Ми
Очікуємо результатів міжнародної гри. Дорогі діти, шановні колеги, присутні в студії, шановні телеглядачі, я приєднуюсь до вітань і з радістю розділяю сьогоднішнє свято. Дійсно, це свято, бо ми всі, кожен на своєму місці, постарались. Діти готувались до цих змагань, їх готували педагоги, готувалось управління освіти, готувався інститут післядипломної освіти методисти, я щиро вдячний. Всі готувались і вийшло свято. Вийшло свято красоти спілкування, свято інтелекту. І дуже швидко біжить час, уже сьомий рік поспіль ми проводимо це свято. Особливо я хочу привітати команду «Кліо». Вони представлені сьогодні якби молодшою віковою групою, але достойно виступили, стали п'ятикратними чемпіонами. Вище вас тільки «Реал» і «Барселона», тому вам є до чого іти далі. Я бажаю всім успіхів. Хай не цей... Ця перемога сьогоднішня всіх вас буде початком, стартом ваших великих перемог у житті. Хай всім нам щастить на нашій древній Чернігово-Сіверській землі. Вітаю вас. Анатоліане, я вибачаюсь, може нестандартно, але я, перш за все, так, знаєте, хвилююся, як і діти на цій грі, коли фальстарт, да? Я хотів би ще долучитись і дуже-дуже подякувати всій команді телевізійників, всій студії, всім ті, хто роблять цю чудову передачу. То роблять випуски цих передач для наших телеглядачів. Ось тут роблять дійсно таке свято. Ну і з боку телевізійників. Я зараз відчуваю себе не телевізійником, зараз я відчуваю себе Ньютоном. Я відкрив новий фізичний закон. Кліо може впасти тільки під вагою власних перемог. З цими вітаю. По-друге, це не тести, не екзамени, не олімпіади. Вам було цікаво? Я теж так вважаю. Тому це головне. Це було цікаво. Значить, гра вдалася, а значить, зустрінемось у 8-му сезоні. Вітаю вас! Тож, таким був сьомий сезон «Віват інтелекту», але він ще не закінчився. Ми на цьому не прощаємось. Ми побачимось із командою «Кліо» на міжнародній грі. Вам бажаємо бути розумними, щасливими. До зустрічі! О, ні, ну так краще не піти, а де настрій? Що зробити? Не буде вчати. Так ви самі стали. Положи поки сюди. Давай.
Ні, я не поговорю з ним, але одне. Ну, так як певні жінки там в Білорусі мучаться, а ми будемо віддихати. О, подожди, а можна з вами?